Миколаєві відбулись загальні збори судів обласного апеляційного суду. Представники Феміди обирали делегатів від Миколаївщини, які поїдуть на 14-й позачерговий з'їзд судів, що відбудеться в місті Києві. На загальні збори з'явився 31 суддя. Одразу після затвердження регламенту учасники заходу почали редагувати трохи застаріле положення стосовно зборів суддів. В новому порядку визначились з діями у випадку, коли суддя запізнюється на збори. В такому разі він має право голосувати лише за ті питання, на обговоренні яких був присутній. Також внесені зміни щодо збереження протоколів зборів суддів. За рекомендацією Ради суддів ми внесли зміни про те, що протоколи зборів суддів зберігаються постійно в архіві апеляційного суду. Також на засіданні обговорили результати наради у Вищому спеціалізованому суді України, який відбувся 2 лютого. Але найголовнішим питанням зборів, звісно, стали вибори делегатів на позачерговий з'їзд в Києві. Нам потрібно обрати делегата по одному з кожної судової палати. Але закон вимагає, щоб вибори делегатів на 14-й позачерговий з'їзд суддів України був проведений, по-перше, на альтернативній основі, беззаперечно, в законі це написано, і таємним тільки голосуванням. В Києві делегати будуть розглядати такі важливі питання, як обрання членів Вищої ради правосуддя, призначення суддів Конституційного суду України тощо. Тож після таємного голосування оперативно створена виборча комісія оголосила імена переможців. Ними стали Тетяна Бондаренко та Оксана Куценко. А сам з'їзд суддів України відбудеться у березні цього року. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.